останні 4 перемоги нокаутом. Я ставлю за мету вийти, показати хороший бокс, але як вийде, десь підловити суперника на хороший удар, то будемо старатися. Мой настрой очень позитивный, я хочу выиграть этот бой, потому что первый раз участвую на таком торжестве. Хочется выиграть. Да, серьезный соперник, у него 4 победы, 4 нокаута. Достойный соперник, будет очень тяжело его пройти. Мы дивились его любительські бої, в принципе, он такий с характером, буде тоже не подарок суперник. Хороший. Буде хороший бій. Я морально дуже хорошо настроюся, щоб не позорити себе, свою сім'ю, свого тренера і дати хороший бій. Коли я починав, ну, 2 роки назад, так, в принципі, не було таких сильно щось в Україні. Було 2-3 компанії. Зараз розвиваюся і більш цікавіше тут щось пробувати, себе реалізувати в професійному боксі. Так как я еще боксирую по любителям, я хочу стать олимпийским чемпионом. Перемогу у цьому поєдинку здобув Сергій Гуль!